хотів стати, як виростеш? Ну, роботи у скорій помощі, пожежником бути. І у садику бути, щоб прибирати все. Так ти ще не визначився, ким ти хочеш бути? Угу. Тобто або пожежником, або лікарем, правильно? Угу. Або садочка. Що тобі найбільше з цього подобається? Чому ти саме от такі для себе визначив професії? Ну, саме більше я хочу стати професором. Цим я буду, коли виросту. А що професори роблять? Ну, виробляю там всякі винаходи і всяку там якусь воду. Ну, і там все, і винаходи, які ще я не знаю, і речі якісь роблять. А чому тобі так от найбільше захотілося зараз стати професором? Ну, щоб винаходи робити для людей, щоб користувалися. І щоб я робив якісь винаходи із великими деталями. Отака моя хочеться бути роботою. Ким ти хочеш стати, коли виростеш? Художником. А чому художником? Хочу картини малювати. Любиш малювати? А що тобі подобається малювати? Машини, сонечко. Людей. А хто тебе вчив малювати? Коли я був маленький, я учився малювати. І коли я дорослим став, я вже навчився. Мене ніхто не вчив. Тобто ти сам, так? Да? Чому ти хочеш малювати картини? Бо люблю малювати картини. А як думаєш, щоб стати таким гарним художником, що тобі потрібно для того? Щоб малювати. Як думаєш, художники гарно заробляють чи ні? Картини ти свої дорого продаватимеш? Для маленьких не дуже дорого, трошки дорогий. А для великих подорожче, так? Да? Вчителем. Вчителем? А чому саме вчителем хочеш? Щоб діток навчати. А чому саме ти навчала б діток? Книжки читати, писати, пісні різні. Чи тобі так більше вчителем початкових класів, маленьких діток хочеш вчити? Так. Да. А як думаєш, що потрібно для того, щоб стати вчителем гарним таким? Треба вчитися, писати і читати. А вчитель – це складна професія? Ні. А чому так думаєш? Тому що він учить діток маленьких. А з дітками не складно? Складно. От вашим вихователям з вами складно чи легко, як думаєш? Складно. А чому складно? Завжди буваєте слухняні. А що потрібно, щоб дітки тебе гарно слухали уважно? Треба учителя слухати.
Ну, а як от, як ти будеш вчителькою, як зробити так, щоб дітки тебе слухали? Кожне твоє слово ловили, ловили і робили все, що ти кажеш їм. Як так? Учи діток. А як думаєш, вчителі гарно заробляють? Багато грошей чи не багато заробляють? Багато. Багато? А чому так думаєш, що багато? Я вже ходила в школу і смотрела. І що ти там побачила? Що вони учаться там.